були відповідні робочі наради. Далі, в січні ми провели великий розширений круглий стіл. Далі, ми провели в травні ще один круглий стіл. Ми бачимо, що є різні позиції, і по деяким питанням, на жаль, позиція Міністерства освіти і науки України і позиція громадських діячів з різних сторін, як сторони, які представляють в першу чергу позицію державної мови, так і з боку національних меншин, на жаль, вони не отримують єдиної консолідованої позиції. На жаль. Дійсно, наша країна дуже велика, вона має свою історію, свою ментальність, різні бачення. І в тому, я чесно скажу вам, і сила України, що вона от така є. Тому що вона ніколи не дозволить прийти Путіну сюди. Бо в першу чергу ми проти імператора. Ми в першу чергу за те, що була цінність людини, повага до свободи людини, і тільки після цього повага до влади, яка обслуговує народ України. Тому це важке рішення, бо ми знаходимося в коридорі між тим, що ми повинні забезпечити безпеку нашої нації, розвиток людського капіталу, який формується на засадах, в першу чергу, соборності України, базується на фундаментальних цінностях європейських. І тому ми з одного боку бачимо, що коли не було політики відповідної української, проукраїнської позиції в Криму, ми бачили наслідки того, що відбулося в Криму. З іншого боку, наша багатонаціональна країна має дуже багато інших поглядів і так далі. Тому ми з вами повинні знайти зважене рішення. Якщо, наприклад, ми не знаходимо з вами, і чому ми сьогодні зібрали ще раз, якщо ми, наприклад, не знаходимо консолідованого тексту, це означає, що ми фактично на комітет я повинен буде винести, наприклад, дві або три пропозиції відповідні, і тоді депутати, члени комітету, шляхом голосування приймуть відповідне рішення, яке вже піде далі під купол Верховної Ради на пленарне засідання. Я ще раз звертаюсь до вас. Розумієте, що ми в першу чергу чим відрізняємось від росіян? Нашою толерантністю, нашою можливістю слухати, чути один одного, розуміти один одного і приймати зважені рішення. Іншого шляху України просто нема. Час єднатися – це не просто красивий лозунг. Це дійсно те, що об'єднує нас, українців, в нашій Україні. Тому я дуже прошу відноситись до думки один одного з повагою і з толерантністю. Я хочу подякувати Міністерству освіти і науки України, яке провели, як ми домовились на попередньому круглому столі, провели відповідні консультації, відповідні дискусії, відповідну робочу групу і знайшли там, де можна щось змінити. Я дуже сподіваюся, що зараз в рамках цієї дискусії ми зможемо знайти консолідовану позицію. Якщо ні, тоді буде так. Буде редакція Міністерства освіти, буде, наприклад, редакція від громадських діячів, буде позиція ще, мабуть, якась. І після цього ці три позиції підуть на 21 червня на розширене засідання комітету. Я їх оголошую, народні депутати голосують. Іншого у нас немає. Тому я дуже прошу. У нас дискусія, у нас дебати фактично відбуваються. Я дуже прошу відноситись до голосування народних депутатів з повагою. Чому? Тому що народних депутатів України уповноважило населення України. Кожен з нас має своє бачення. Кожен з нас голосує так,
як він це розуміє. І він має відповідні повноваження для цього. Тому, як буде голосування, так буде. Після цього, відповідно, буде голосування під куполом. Там будуть, відповідно, якщо якісь позиції будуть, ну, скажімо, дуже різнитися, то, ну що, буде і там процедура, відповідно, поставлена на підтвердження відповідних поправок. Але як вже там проголосуємо, проголосуємо. І останнє. Ще раз хочу наголосити. Якщо ми не знаходимо спільної мови тут, серед освітянської спільноти, за нас далі будуть вирішувати питання Міністерства фінансів. Мені цього дуже не хочеться. Якщо ми приймаємо цей закон, це дуже потужний інструмент для того, щоб ми казали, ні, такий бюджет не можна приймати, тому що він порушує такі позиції закону про освіту. Не можна писати такі-то закони щастя, де прибираються ті чи інші норми чинного закону. Тобто у нас, у народних депутатів, які в першу чергу захищають інтереси освітянського середовища і майбутнього України, з'являться відповідні важелі впливу. Якщо ні, якщо ми, наприклад, 11 липня не приймемо в цілому вже закон України про освіту, далі будуть проблеми. Перш за все починаємо із статті 10 Конституції, яка передбачає, що державною мовою є українська мова, обов'язково для використання, вивчення, поширення і так далі. І разом з тим гарантується розвиток мов національних меншин, а також вивчення мов міжнародного спілкування. Треба мати на увазі також положення статті 53, які крім 10 статтею були протлумачені рішенням Конституційного суду від 14 грудня 99 року. Також треба мати на увазі положення статті 21 Конституції частини 3 про заборону обмеження змісту і обсягу прав людини при прийнятті нових законів чи внесенні змін до законів. Також треба мати на увазі положення статті 24 про рівність громадян і заборону дискримінації. Отже, коли ми хочемо говорити про регулювання мовного питання, а саме Конституція зобов'язує встановлювати законом порядок використання мов, ми повинні розуміти, що в законі це питання має бути вирішено на базовому рівні, оскільки закон є базовий. Він визначає засади освіти на всіх рівнях. І усвідомлювати, що ухилення від вирішення цього питання повертає нас до закону Колісніченка-Ківалова. Власне, має виходу. Нам потрібен цей закон про освіту. Якщо ми його зараз не приймемо, ми не просто не зможемо проводити реформу. Україна дуже багато втратить. Дуже багато втратить. Тому ми просимо знайти компроміс, щоб цей закон був прийнятий. Повірте, якщо ми його зараз вкладемо на кілька місяців, втрати будуть неспівмірні. Тому ми повинні подивитися на проблеми, що ми хочемо вирішити. Коли готується законопроект, а ми працювали над проектом про освіту, починаючи з 2012 року, перш за все треба поставити проблеми, які лишаються невирішеними. І найпершою є проблема функціонування державної мови. Але це питання не лише законодавства, це питання імплементації і дотримання законів, про що говорилося на нашому засіданні. У нас дуже багато випадків, коли гарантується право на навчання державною мовою, на використання мов, державної мови в освітньому процесі, але це право ігнорується, це право не дотримується. І тому зрозуміле обурення значної частини суспільства, коли де-факто ці норми Конституції не виконуються, про що говорилося. Але це питання не лише закону. Це питання імплементації, це питання дотримання законодавства. І це питання також нашої правової культури.
Ми маємо з іншого боку проблему національної мови національних меншин. Я хочу нагадати, що крім нашої Конституції, стосунок до регулювання мовного питання мають міжнародні угоди, згода на обов'язковість, яких надана Верховною Радою, які є частиною законодавства України і юридична сила яких вища, ніж сила законів України. Мова йде про міжнародний пакт ООН про громадянські і політичні права від 73-го року. Мова йде про Конвенцію Ради Європи про захист прав і основоположних свобод людини. Мова йде про Конвенцію ЮНЕСКО проти дискримінації в сфері освіти. Мова йде про Рамкову конвенцію про захист національних меншин і також про Європейську хартію регіональних мов або мов меншин, про яку точиться багато дискусій, і можна погодитися, що або ми неправильно розуміли, або ми не досить точно зробили переклад цього міжнародного документа. Я хочу сказати, що Україна в цій частині допускає одне серйозне порушення. Частина 3 статті 12 Рамкової конвенції про захист прав національних меншин передбачає, що зобов'язує сторони створити особам, які належать до національних меншин, рівні можливості для вступу до освіти всіх рівнів. Ми цю норму зараз грубо порушуємо, тому що випускники шкіл з національними мовами навчання з року в рік показують при походженні зовнішнього незалежного оцінювання і не лише з української мови, порівняння нижчі результати, ніж випускники шкіл з української мови впадання. Це дискримінація. На наш погляд, причиною цієї дискримінації є недостатнє вивчення української мови в школах національних меншин. І ми повинні говорити про, нагадати ще раз рішення Конституційного суду від 14 грудня 99 року, в якому записано, що мовою викладання є українська, мовою навчання є українська мова, і поряд з нею можуть застосовуватися та вивчатися мови національних меншин. Отже, що в підсумку потрібно поправити порівняно з тим, що було в першому читанні? Перше, це підсилити правове гарантування права на навчання здобуття освіти державною мовою. І з допомогою активістів ми зробили наступну редакцію абзацу 2 частини 1 статті 7 законопроекту, де передбачили, ми диференціювали формальну і неформальну освіту, тому що неформальна не згадувалася тут. Ми, як держава, яка прямує до Європейського Союзу, залишаємось на тому, що паралельно з мовою державною в закладах освіти має право на використання англійської мови, яка є надзвичайно популярною сьогодні у наших громадян, і яка забезпечує нашим, не лише нашим громадянам, доброго освіту європейського рівня і можливість почуватися вільно в будь-якій державі світу, але яка разом з тим забезпечує нам можливість навчання іноземних міжнародних студентів в значній кількості. Україна має доволі серйозні здобутки в цій сфері. Повірте, це значні доходи до нашого бюджету, до нашого внутрішнього валового продукту і експорту освітніх послуг є надзвичайно перспективним для України.